Доброго дня. В ефірі працює прес-центр телеканалу «Відкрито». З вами Олександр Тущенко. Сьогодні ми поговоримо про грип на Дніпропетровщині. Епідемічна ситуація, статистика та профілактика. І сьогодні наш експерт Олена Кузьменко, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Доброго дня. Доброго дня. І так, моє перше питання. Яка статистика захворюваності на грип в нашій області? На даний час триває епідемічний сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Саме так відрізняється цей розділ. І на даний час реєструється в середньому 7,5 тисячі випадків за тиждень. Епідемічний поріг не перевищено, але показники захворюваності вищі аналогічного періоду минулого року. Тобто ніякої небезпеки немає? Все це в природі нормально так відбувається, як і має? Я би так не казала, бо ми очікуємо прогнозоване зростання захворюваності. Це в першу чергу буде пов'язане і вже з циркуляцією вірусів грипу в Україні, а саме вже в Одеській, Херсонській області лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу А. Скажіть, будь ласка, хто найбільше хворіє, діти чи дорослі, і чому саме так? Ну, як завжди, більшість випадків саме серед дітей. Але останнім часом епідемічні сезони вони змінилися трошки. І в нас діти хворіють в середньому близько 30% від загальної кількості захворілих. Як воно залежить від імунітету, від того, що люди їдять? Може, від психологічного стану? Ну, в першу чергу, на рівні захворюваності і на перебіг там епідемічного сезону грипу, ГРВІ впливають протиепідемічні заходи, які вживаються відносно COVID-19. Це дистанційна форма навчання, це масковий режим. І це все впливає і на рівні захворюваності, в тому числі і на питому вагу кількості захворілих. Бо, як ви знаєте, діти у нас, студенти, учні, вони навчаються на дистанційній формі навчання. І це сприяє зниженню захворюваності саме серед дітей даних вікових груп. Тобто позитивно впливає? Так, якщо так відмітити, можна сказати так. Якщо говорити про такий негативний момент, як смертність, чи від грипу, така статистика? Ну, на даний час в Дніпропетровській області не зареєстрована циркуляція вірусів грипу, і тобто відсутня смертність саме від грипу. Але є респіраторна група інфекцій, куди відноситься COVID-19. Тому, на жаль, від COVID-19 нас щоденно реєструється близько 10 летальних випадків, і загалом з часу пандемії вже близько 9 тисяч осіб, на жаль, померли саме від COVID-19. Це в області? В області. Скажіть, будь ласка, яка процедура, от коли так трапляється, що людина приходить, у неї нежить, якийсь такий стан, як проходить процедура, оце відрізняють лікарі ковід, захворіла людина на ковід, чи може вона на грип захворіла, взагалі як людині, вона приходить на роботу, в неї нежить, там ніхто ж грип не відміняв. Яким чином відрізнити оці дві хвороби, якщо їх так можна назвати? Ну, насамперед, для пересічних громадян не потрібно їх відрізняти. Коли з'явилися перші ознаки захворювання, треба залишатися вдома та звертатися до свого сімейного лікаря або участкового лікаря. Навіть трішки? Навіть трішки, бо це трішки – це початок непередбачуваного, і це може бути вершина там айсберга, може бути десь глибоко. Сьогодні у вас нежить, а через декілька годин це буде температура вже 39 і це непередбачені клінічні стани. Тому в першу чергу звертатися за лікарем. І вже лікар визначає. На даний час наказами Міністерства охорони здоров'я передбачено, що всі випадки з гострою респіраторною клінічними проявами, з гострою респіраторною хворобою підлягають тестуванню на SARS-CoV-2, тобто на COVID-19. Вони можуть проводитися дані дослідження швидкими тестами, або, як у разі відсутності, проводиться ПЛР-діагностика. І вже, якщо буде діагностовано ковід, то це певні обмежувальні заходи, в першу чергу ще самоізоляція на 14 днів, спостереження за контактними. Але якщо інші респіраторні вірусні інфекції, то лікування там і заходи трішки відрізняються. Якщо, наприклад, захворів я там на грип, не дай Боже, до лікаря звернувся, накупив медикаментів скільки треба,
На роботу можу ходити? Боже, ні, зовсім ні. Бо коли люди кажуть, мене трошки кашель, трошки нежить, але я не заразний. Ні, шановні громадяни, будь ласка, бережіть себе, бережіть своє оточення, залишайтеся вдома, пролікуйтеся. І потім вже, коли ваш стан буде задовільний, ви приєднаєтесь до свого колективу. Небезпека переносу грипу на ногах, ні до кого не звернувся. Нічого само пройде. Яка небезпека для хвороби? Ну, для людини. Я знаю, що сам бувало такі часи, коли ну, треба ходити. Потім серце трохи хватає, потім таке відчуття, що сил зовсім немає. Тобто, які такі негативні наслідки? Ну, грип насамперед небезпечний своїми ускладненнями. Це і вірусні пневмонії, і, як ви сказали, ускладнення на серцево-судинну систему. Тому не треба переносити захворювання на ногах. Якщо ви вдома пролікуєтесь, ваш перебіг хвороби може бути менш коротким, чим ви будете ходити на роботу, обтяжувати свій стан, наважати на небезпеку оточуючих. І тому краще залишатися. І продбати ще в першу чергу також про вакцинацію. Є такі заходи профілактики, які специфічні, а є неспецифічні. То вакцинація відноситься саме до специфічних заходів профілактики. Вона рекомендована для проведення щорічно, тому що щорічно оновлюється вакцинальний штам вакцини. На даний час Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозувала, що на території нашої півкулі будуть циркулювати 4 штами. Це 2 штами грипу А і 2 штами грипу Б. Грип А – це Вікторія і Камбоджа, і грип Б – це Вашингтон і Пюкхет. Із цих 4 штамів 3 в нас вже циркулювали, або ми якось з ними пересікалися, а ось штам А Камбоджа, він новий і буде циркулювати вперше в Україні. І на даний час саме от в Одеській і Херсонській області підтвердили циркуляцію штаму грипу А, але безпосередньо, який буде підтип, то буде проводитися дослідження, секвенування в референс-лабораторіях в Лондоні. І тоді ми вже зможемо там підтвердити, який саме штам А циркулює. Скажіть, будь ласка, мені так цікаво, ці штами, вони виникають, вони от виникли в якийсь період часу і потім повторюються в історії. Чи вони нові кожного року? Вони змінюються, віруси приспособлюються, вони змінюються, вони мутуються, тому вони отримують нову назву, і тому, виходячи із того, які циркулювали штами на попередніх сезонах, Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує вакцинальний штам для наступного сезону. І враховуючи цих, виробники вакцин включають їх до свого складу. Є люди, які бояться вакцинуватися. Розкажіть, будь ласка, як вакцина діє в тілі людини? Тобто там нічого страшного, я так розумію, немає. Вирабатується специфічний імунітет, але треба врахувати, що для того, щоб він виробився, потрібно 2 тижні. Тобто, якщо ви сьогодні вакцинувалися, це не значить, що завтра ви можете вже вільно спілкуватися, все. Треба організму дати час на виробку даних там антитіл, щоб організм зміг спрацювати. І хочу попередити, що це не означає, що ви не захворієте там на грип. Навіть якщо ви захворієте, тяжкість вашого захворювання, вона буде протікати у легкій формі і знизить риск важких ускладнень та летальності. А від вакцини можна захворіти на грип? Ні, на жаль. Тобто людина зробила вакцинацію, пройшла там неділя, вона захворіла і потім думає, Ні, від вакцинації захворіти не можна, але можна захворіти у даний період, коли ще антитіла не виробилися. І захворіти, навіть я ж казала, що можна після, але тяжкість захворювання буде в легкій формі. Якась профілактика є? Тобто я розумію, що от восени буде такий Гриповий момент, так? Тобто люди частіше хворіють. Як мені захиститися і як мені, не знаю, там вітаміни пити якісь, чи яким чином себе захистити? Ну, завжди всі рекомендується здоровий спосіб життя, адекватне повноцінне питання, фізичне навантаження. А із неспецифічних засобів – це носіння масок, гігієнічна обробка рук, провітрювання приміщень. Ці заходи, вони дієві, вони і як відносно грипу, і інших респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі і ковіду. На вулиці носити?
маску? Ні, на вулиці маски передбачені носіння лише на зупинках громадського транспорту. В інших зонах, в парковій зоні, коли ви прогулюєтесь, маску носити не обов'язково. Ну, а я от бачив, час від часу ходиш по вулиці, дивишся, людина надягає маску, іде по вулиці. Тобто в цьому немає ніякої необхідності, правильно я розумію? Діючими наказами передбачено, що хвора людина, яка хворіє на ковід, в межах там 2 кілометри, може відвідувати там певні необхідні для забезпечення там життя там заходи, тому хворі повинні носити маски. Але якщо людині так комфортніше, ну хай вона носить маску. Але треба пам'ятати, що маски треба змінювати. Одноразові маски, вони носяться там 2-3 часа, її треба змінювати. Нова. Дійсно. Тобто за день так 3-4. Да. І навіть якщо ви полюбляєте маски з фільтрами, там, з клапанами, то теж пам'ятаєте, що маска з фільтрами, вона діє там 6-8 годин. Тобто неможливо в одній масці ходити. А якщо ходитиме цілий день? І що? Ну, ми рекомендуємо змінювати маски кожні 2-3 години. Скажіть, будь ласка, статистика по вакцинації в області, тобто скільки було людей вакциновано саме проти грипу? Да, проти грипу на даний час в Україні дозволено використання 3 вакцин. Вони всі 4-компонентні, тобто містять ці 4 штами. Це вакцина GC-Flu корейського виробництва, вакцина ВакциГрип Франція і Інфловак Нідерланди. В середньому в Україну завезли більше 1 мільйона доз вакцин. І в Дніпропетровській області вже майже 19 тисяч мешканців області вакцинувалися проти грипу. Найбільша кількість у нас вакциновані – це медичні працівники, це майже 5,5 тисяч медичних працівників в закладах охорони здоров'я вже щепилися проти грипу. Скажіть, будь ласка, куди до лікарні йти, чи якісь є пункти, центри вакцинуватися, маю на увазі не проти ковіду, а і саме проти грипу? В щеплювальних кабінетах зазвичай вакцина проти грипу, вона рекомендована, і тому проводиться за власні кошти або за кошти підприємства. Тому можна звертатися в частні щеплювальні кабінети або придбати вакцину самостійно в аптеці, але її необхідно буде вести протягом 2 годин з часу придбання, мати сертифікат, і вакцина повинна буде транспортуватися в щеплювальний кабінет з дотриманням холодового ланцюга. Тобто при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Тобто людина має сама купити, ну, тобто якщо може вона хоче, купити, вона може купити, да, але вона має витриматися 2 дні. Да, мати чек і мати можливість з дотриманням холодового ланцюга доставити цю вакцину в щеплюваний кабінет, в центр первинної медико-соціальної санітарної допомоги. І після огляду лікаря вона має щепитися. Якщо людина, наприклад, щепилася і відчуває, що є якісь побічні ефекти, це може бути таке? Може бути, тому після щеплення протягом 30 хвилин людина повинна знаходитися під наглядом медичного працівника. А навіть так? Да. Це передбачено діючими нормативами. 30 хвилин. 30 хвилин. Тобто вона зробила щеплення і далі сидить в кабінеті? Так. Да. І в цей процес, які можуть бути побічні ефекти, те, що людина може відчути, от, ну так, я розумію, що мені там зле або якось температура може піднялася, я знаю. Ну, перше, побічні, не те, що побічний ефект, це те, що людина відчує. Так. Це безпосередньо буде і білі відчуття, там, дискомфорту в області ділянки проведення щеплення. Але це нормальне явище, які протягом 1-2 дня зникають. Може бути там і слабкість, але це, в принципі, нормальна реакція організму на введення вакцини. От ми розмовляли по статистиці. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що свідомість громадян якось виросла в порівнянні з минулими роками от щодо вакцинування проти грипу? Як отак можна якось порівняти в минулі роки і там, нехай 2001? Я можу порівняти, але це буде зовсім не в користь свідомості, то, що вона виросла. Навіть так? Да, і я, на жаль, вже маю там 18-річний досвід роботи, то коли там в 2006 році, 2008 році лише місто Дніпро щорічно робило понад 100 тисяч щеплень в рік проти грипу. Місто? То лише місто. А на даний час ми кажемо, що вся Дніпропетровська область зробила 18 тисяч.
Минулі роки? А 2006 рік, це було порядка 100 тисяч лише мешканців міста Дніпро. Чому так? Це взагалі така цифра настільки вражає. Чому саме? Ну, тому що падає ця свідомість. Треба. Ну, на останнім часом завжди ж, завжди вплинула дуже пандемія COVID. То вірус грипу в нас не циркулювали, і тому кількість щеплень значно. Люди більше робили ковідні щеплення, ніж від грипу, тому що одночасно ж не можна робити. Можна робити, навіть можна робити в один день, але в різні ділянки тіла. І ніяких не буде ніяких негативних ефектів. А чому вважаєте, чому саме тоді так робили багато щеплень? Ну, я розумію, що це із-за ковіду може бути. Може, з-за того, що люди бояться якогось складу цих вакцин? Чому така? Я думаю, там були в нас значні антивакцинальні кампанії, які вплинули не лише антивакцинальні. Звісно, не лише на рівні вакцинації проти грипу, але на жаль, в нас протягом 2012-2013 років були дуже низькі рівні охвата і дитячого населення проти профілактичних щеплень, які передбачені календарем. А хто проводив, навіщо проводили? З чим це пов'язано? Ну, розкажіть. В соцмережах, так? Ну, соцмережі, виступи, да. Що негативно вплинуло. І ви пам'ятаєте, що в нас були і епідемії кору, пов'язані саме з низьким рівнем охвату. Це 2006 рік, 2012 рік, 2016 рік, коли саме там піднімалися підйоми у нас кору, вони були пов'язані саме з зниженням рівнем охвату серед дітей. Скажіть вже на завершення, чому людям важливо вакцинуватися? Тобто мені як особистості і взагалі для суспільства? Як це впливає на, я так розумію, на економічний стан країни, і міста, і області? Тобто багато людей захворіють, це вже якось відображається на виробництві. Чому це важливо робити? Ну, в першу чергу, це безпека ваш та вашої родини. А другий компонент же це буде економічні складові. І пріоритети кожен розставляє свої. Але якщо мені там спрашують вашу думку, то я кажу, що моя дитина щеплена проти календаря щеплень згідно графіку. Я, як доросла людина, щеплена проти всіх інфекцій згідно календаря щеплень. І хочу нагадати, що кожна доросла людина повинна кожні 10 років отримати щеплення проти дифтерії та правцю. Тож, будь ласка, з'ясуйте свого сімейного лікаря, коли останнім часом ви отримували вакцинацію, і якщо дані відсутні або минуло більше 10 років, то будь ласка, отримайте щеплення проти дифтерії та правцю. А от ви про дітей сказали, дітей також треба щеплювати від грипу? Діти дозволена вакцинація, щеплення. Якого віку? В залежності від вакцини, але із 6-місячного віку щеплення проти вакцини, проти грипу проводиться. Проти ковіду з 12 років. Ну, так. Якщо, наприклад, я хочу свою дитину вакцинувати, яка алгоритм, процедура? Тобто, звернутися до сімейного лікаря, обговорити, з'ясувати всі свої там супутні стани, ваші там обставини і прийняти загальне рішення, яке буде верифіковане і зважене, і зробити щеплення. Є якісь протипоказання щодо вакцини? Безумовно, є протипоказання. А що саме? На першу чергу, це загострення хронічних, там гострі стани, непереносність там білків курячого ембріону. Особливості є, там анафілактичні реакції на попередні щеплення, якщо вони були, але це все повинен з'ясувати ваш сімейний лікар і визначитися. Тобто, якщо раніше були якісь наслідки негативні, то вже щеплюватися мені не треба. Ні, це то повинен встановити ваш сімейний лікар. Дякую, Олено. І на цю годину все. Сьогодні ми розмовляли із Оленою Кузьменко, завідувачкою відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Ми говорили про грип, про епідемічну ситуацію та статистику та профілактику грипу в нашій області. Дякую за увагу і до нових зустрічей.